Микола має псевдодерзький. Він механік танку Т-72 танкового батальйону 22-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Чоловік родом з Рівненщини, але говорить, виріс на Миколаївщині в місті Очаків. У ЗСУ пішов добровольцем після того, як побачив, як війська РФ обстрілюють Миколаївщину. В армії, розповідає, не служив. На гусеничній техніці до війни ні разу не їздив. А в Очакові, да, там... Там війна дронів. Там, якщо раніше артилерією засипали, то зараз вони тільки дронами. І засипають не вояк, а просто звичайних людей. Таких як жінки, діти. Сусід з дитинкою двохрічною гуляв. І на нього скид. Йому повезло, що він зацепився в провода електричні і відпав заряд. От, і залишився живий з дитинкою. Микола говорить, нині, перебуваючи тут, дуже сумує за донькою. Війна почалась, прийшлось, ще так вийшло, вона в Миколаєві тоді була. Був прильот якраз в квартиру. Після того, ну, вивезли з України, і от зараз вона в Канаді. Вже не бачив її, вже більше 2 років її не бачив, майже 3. Скучаю дуже. Це війна, надіюсь, закінчиться, все повернеться. Микола говорить, що разом з хлопцями дали танку ім'я «Лісапед», щоб заплутати ворога. Чоловік говорить, мріє про 2 речі, про перемогу і про те, щоб повоювати на американському танку. Коли я пішов служити, взагалі одразу на «Абрамс». Дуже хотів на «Абрамса». Ну, сказали, тобі для початку хватить такий. А там, якщо вийде, буде можливість, ну, як предложить, то з удовольствием пішов би на «Абрамс». Там вже сучасніше, там все робиться швидше. Поки ми націлимося, він вже стріляє. Розтопарюємо гармату. Для того, щоб запустити систему. Тепер розтопарюємо башню. Теперь запускаем систему. Теперь надо подождать 2 минуты, чтобы прогрели зеркала, чтобы запустить гармату и башню, чтобы крутилась. Башню мы уже можем крутить. Башня уже крутится. Одесит Ігор з позивним «Борзий» воює 1,5 року. Зараз показує, що входить в обов'язки стрілка-навідника. Розповідає, що був призваний по повістці в рідній Одесі. Вдома на нього чекає дружина. Много вибору не було. Либо в артилерії був, либо в танки. Ну, согласився на танк, наводчика. Ні разу не служив. От це комісію обійшов. Говорить, наводчиком будеш? Буду. І от це пішов вчитися, відучився. Пару недель в весне, и так как бы сам бы уже начал интересоваться больше, прыгать по машине. Сам за фахом електрозварник, каже Ігор, та за 1,5 року, що працює на танку, змінювати військову спеціальність не збирається. Я как бы уже вник в него, уже как бы другого смысла нету мне вникать в что-то другое, если я уже знаю эту машину полностью. Можно так сказать, кайфую. Раніше, зараз вже якби не сильно, бо вже надоїдає потихеньку. Перші дні служби, згадує Ігор, був захоплений новою роботою, тож боятись було ніколи. Та додає, впевнений, якщо доведеться зустрітись в прямому бою з російськими танками, то їхній лісапед не підведе. Ну, були, працювали, да, напрямую, і закритих позицій в основному, і напрямую виїжджали, працювали. Но так машина на машину еще не приходилось. Ну, еще все впереди. Конечно, вот делаем. Главное, чтобы машина работала и экипаж у нас сложенный. Командир танку, молодший сержант 22-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, теж одесит. До війни, говорить, працював водієм, розвозив воду клієнтам. Танки бачив в кіно. Тому добре пам'ятає свій перший танковий бій. Прилетел нам тур тоже в танчик, как бы в ступор сразу впал, там, ну, буквально секунд 30, потом уже расчухался, дал команду он уезжать, нас еще один догнал, но мы все-таки все живые остались, все нормально, еще там 500 метров проехали, потом дальше уже просто неуправляемый был танк, и вышли так пешком, и уже выбрались. Нині, говорить командир, танк полагодили, відтак машина, екіпаж до бою готові.
пообрывали тоже защиту эту боковую сзади, ну и капюшон этот тоже у нас поломался был, то сейчас отремонтировали. Ну и система там чуть тоже потекло масло, все заменили, отремонтировали, подварили. Ну и опять скоро в бой. В Одесі молодшого сержанта чекає мама, дружина і двоє дітей – 12-річна донька та 14-річний син. Гордиться, що папа захищає неньку Україну, дом, сім'ю. Як би, ну, нормально. Екіпаж востаннє робить перевірку всіх вузлів та агрегатів танку, ще раз перевіряє справність окремих частин машини. Потім вечеря. Сьогодні у танкістів, згідно з меню, український борщ. Наступний день, говорить командир танку, в екіпажі лісопеда буде нелегким. Завтра будемо виїжджати, завтра у нас буде бой, так що слава Україні. Героям слава! Борис Майоров, Лариса Дученко, Суспільне, новини.